Даніелю, Іраклі ти називаєш не інакше, як брат. Як зав'язалася ця грузинсько-ліванська дружба грузинського хлопця і ліванського хлопця в Україні? Ну як? Танці, за лаштунками нас познайомили. І одразу ми такі, привіт. Бро. Як тебе дружина відпустила у цю мандрівку? В тебе багато поміщається? Ти, напевно, не одразу п'янієш? Я не такий топ. Але можеш. Ні, ти чолов'яга кремезний, тому чачі в тебе може вміститися не один літр. Чи не боявся ти, що ця мандрівка до Грузії перетвориться в такий алкотріп? Якщо б мене було зараз 20, то, мабуть, так і було б. Ти б тут не стояв. Я би тут не стояв. Але мені зараз 37, і якщо я п'ю з повагою для себе. Скільки чачі вже було випито за цю мандрівку? Всього лиш три. Три пляшки. Небагато. У твоїй доньки Санта Луни був день народження, виповнилося 6. Яким було свято? Коли їй 6, вона дуже багато чого хоче. А ну? Вона хотіла машину. Вона хотіла поїздку в Турцію. Машину вона хотіла справжню вже? Ні, маленьку. Маленьку? Так, вона хотіла телефон. Вона хотіла костюм ніндзі, вона хотіла костюм для карате. Не костюм Аріель або якоїсь попелюшки, вона хотіла костюм ніндзі. Костюм Моани. Я взяв їй костюм Моани, окей. Це найс. Потім я купував їй наушники Beats, безпровідні, вона дуже їх хотіла. І я казав їй, слухай, тобі зараз 6, телефон – це забагато. Навіщо тобі телефон? Вона така, я хочу. Я кажу, слухай, є така штука, називається iPod. Ти великий прихильник автомобілів, і так сталося, що рік тому ти потрапив у доволі серйозну аварію. Ти їхав з роботи, з Києва до Одеси. Взагалі машина не підлягала ремонту. Я уснув. Ти заснув за кермом? Я заснув за кермом і прокинувся, коли тачка була 220. Я в'їхав в отбойник і все. І мене почало крутити від отбойнику до отбойнику, від отбойнику до отбойнику. Я вийшов з неї, я такий... Цілий. Все гаразд. Потім сталася ще одна аварія. І буквально це сталося на одному тижні. Спочатку ти розбив вщент машину на трасі, потім... Сталася аварія на мотоциклі. Пройшов рік. Чи не боїшся ти зараз сідати за кермо? Попав в аварію. Через день я сів за кермо мотоцикла друга свого. Все нормально, все гаразд. Я ніколи не спішу. У мене все по таймінгу. Якщо мені треба, я буду там. Якщо мені не треба там бути, я не буду там.